місцевих споживачів. Попри складну економічну ситуацію, вітчизняна гірничо-видобувна промисловість має високий потенціал для розвитку, вказують фахівці. Щоб обговорити проблематику галузі і познайомити компанії з передовим обладнанням, в столиці влаштували галузеву виставку. Більше сотні компаній з 15 країн світу представили свою продукцію на першій міжнародній виставці гірничо-видобувної промисловості «Mining World Україна-2016». Серед учасників – найпотужніші виробники спеціалізованого обладнання, техніки та технологій. Мета – запропонувати вітчизняним гірничо-видобувним компаніям новинки устаткування. Це обладнання і для розвідки, добычи полезных ископаемых как горизонтального, так и вертикальной проходки. Оборудование для горно-обогатительных комбинатов. Большая часть наших предприятий работает на оборудовании, которое имеет 70-80% износа и нуждается в замене. Вот такие выставки как раз и помогают посмотреть, что есть на рынке, какие предложения. Близько 60% продукції на виставці українського виробництва. За словами фахівців, вітчизняне устаткування не поступається конкурентами з провідних країн світу. Вже у перший день захід відвідали керівники, інженери та спеціалісти з експлуатації підприємств Дніпропетровщини, Запоріжжя, Львова та інших промислових міст країни. Це певний рух прогресу науково-технічного в гірничо-видобувних галузях. Ну, я в першу чергу, мене цікавить вугільна галузь. При цьому є досвід тут представлений досить широко іноземних виробників і розробників нового обладнання, матеріалів, устаткування. Тому я думаю, що буде користь від цієї виставки. В першу чергу для самих керівників підприємств, ну, взагалі для галузі в цілому. Крім презентаційних павільйонів, організатори передбачили й проведення тематичних конференцій. На першому ж форумі надрокористувачів обговорили правові аспекти та проблематику видобування.